Засідання розпочалось зі звернення обвинуваченого та його захисту. Просили перенести засідання для детальнішого ознайомлення з матеріалами справи. Прошу перенести розгляд карної справи і надати можливість ознайомитися з матеріалами справи, щоб доповнити наявну заяву для обґрунтування. Суддівська колегія такої необхідності не побачила. У березні 2019 року, після написання звернення, Євгена Краснощока перевезли до Миколаївського слідчого ізолятору з виправної колонії в Новгород-Сіверському Чернігівської області. Ви не дали можливість доповнити матеріали заявами і судовим відділом. Причому це не вперше робиться. Коли я зробив запит на копії матеріалів до Європейського суду, вони також відмовили без обґрунтування. Право на захист було порушене. В основі вироку знаходяться експертизи, які носять сумнівний характер. Євген Краснощок у своїй заяві вказав, що відносно нього під час слідства здійснювався моральний та фізичний тиск з боку правоохоронців. На засіданні була присутня і мати загиблої Оксани Макар. Він хоче на свободу? Його б'ють, а він що робив 7 років тому? Не пам'ятаєш? Що ти робив 7 років тому? Тиск. А в мене 2 інсульти було. Суд пішов у нарадчу кімнату. Через півгодини присутніх знов пустили до зали засідань. Прокурор довів учасникам процесу свою точку зору стосовно апеляційної скарги. Суд прийняв рішення, що воно було необґрунтоване, тому відповідно йому у задоволенні цієї заяви було відмовлено. Ми погоджуємося з цим рішенням.